Україна не постачала Сирії зброю, а військова співпраця з Дамаском припинена ще 2011-го. Так вітчизняне Міністерство закордонних справ прокоментувало інформацію американської газети Washington Post про те, що Росія поставляє Сирії зброю через український порт Октябрьськ у Миколаївській області. За даними видання, протягом 2012-го і 2013-го років здійснено десятки рейсів з України до сирійських міст. Американці стверджують, що вітчизняний Октябрьськ – закритий порт і контролюється росіянами. Водночас на сайті підприємства вказано, що він відкритий для заходу іноземних суден і пропонує свої вантажні послуги. Порт Октябрьськ працює з 1955 року для переробки спеціальних вантажів, зокрема військової техніки. МЗС України відповідально заявляє, що протягом 2012-2013 років жодних поставок або транзиту з Російської Федерації територією нашої держави товарів військового призначення до Сирії не здійснювалося.